вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Цей випуск святковий, присвячений Дню нейрохірурга, який відзначають 8 квітня. Тож, про складнощі професії та воєнного часу спілкуємося з лікаром-нейрохірургом і паралельно ректором Ужгородського національного університету Володимиром Смоланкою. Вітаю. Вітаю, доброго дня. Власне, наскільки важка професія нейрохірурга? Ну, я взагалі стою на тих позиціях, що всі професії не є дуже простими. Я думаю, що простих професій нема, оскільки на кожному робочому місці людина має мати певні компетенції, володіти певними компетенціями і затрачати час для проведення роботи. Це стосується і нейрохірургії, безумовно. Звичайно, для того, щоб стати нейрохірургом, потрібно довго вчитися. Це не тільки завершення навчання на медичному факультеті університету або в медуніверситеті, це 6 років. Потім треба проходити інтернатуру, яка на сьогоднішній день триває загально за 6 спеціальностями 3 роки, але потім спеціалізація ще. Але найголовніше, що для того, щоб бути нейрохірургом високого класу, треба вчитися все життя. Так що, безумовно, це непроста спеціальність. І, безумовно, важливим є те, щоб людина, яка є нейрохірургом, вона володіла не тільки знаннями, але певними такими характеристиками, які важливі для нейрохірургії. Це, ну, я почав із суми знань, скажімо так, вміння їх використати в роботі. Ну і ця робота, вона потребує не тільки роботи мозку, а й роботи руками. Тобто має бути, як я завжди кажу, хороша координація між мозком і руками. Має людина мати відчуття, як я кажу, 3D, тобто хороше уявлення про розташування різних елементів, оскільки чому це важливо? Бо нейрохірург працює в дуже вузькому просторі, ми оперуємо під мікроскопом, під великим збільшенням, і буває так, що ми оперуємо через дуже невеличкий простір, і ми не бачимо структури, які знаходяться, умовно кажучи, зверху, зліва, справа, знизу, але ти маєш знати, що де знаходиться, навіть не бачачи це. Це також дуже важливо. Безумовно, має бути міцна нервова система, тому що бувають і критичні ситуації під час хірургічних втручань, і, безумовно, тут не можна впадати в паніку, а треба працювати спокійно, системно для того, щоб вийти навіть із будь-яких складних ситуацій. І багато-багато інших якостей. Що вплинуло на ваш вибір професії? Ой, на мій вибір професії вплинули, мабуть, на більшій ступені 2, можливо, 3 фактора. Що стосується професії медика, то якось так склалося в нас в сім'ї, що мій тато, він був викладач університету, професор хімії, а моя мама була лікар і завжди з дитинства говорили нам з братом, у мене брат трошки старший від мене, він нам завжди говорили, що Іван, старший брат, буде хіміком, а Володя буде медиком. Так з цими і росли. І у мене якось навіть інших думок не було. Але що інтересно, в 10 класі, ми ще закінчували з братом 10-річку, брат сказав, що він хоче бути також медиком. Він зараз працює завідуючим відділом у Національному інституті рака, є професором. А він також пішов на медичний факультет. І я підходжу тут до другого важливого фактору, що стосується саме вибору професії нейрохірурга, то він вплинув на мене, оскільки він завжди хотів бути хірургом. А я на перших курсах думав, що я буду невропатологом, але під його впливом вирішив бути хірургом. І складаючи неврологію і хірургію, вийшов на спеціальність нейрохірурга. Ну і, безумовно, великий вплив на мене мали, звичайно, і навчання, і те, що я на другому курсі прочитав велику кількість книг автобіографічних наших хірургів, різних хірургів, зокрема, Крістіана Барнарда, який вперше зробив пересадку серця в 1967 році, нейрохірург із Південної Африки,
а також прочитав книжки Миколи Амосова. І мені так це сподобалося. Я відчув цю атмосферу хірургічну і вплив брата, і я вирішив стати нейрохірургом. Ну і, власне, за плечима понад 30 років, майже 10 тисяч врятованих життів. Що було найскладніше? Складно завжди, мабуть, було. Безумовно, завжди складним є початок. Тому що ти з, скажімо так, університетської лавиці переходиш, з університету переходиш в практичну діяльність. Я пам'ятаю, що я на 6-му курсі вже так хотів бути лікарем, уже чекав, коли вже закінчу університет. І ось я пам'ятаю, коли я почав працювати, а я поступив в клінординатуру в Інститут нейрохірургії в Києві. І спочатку було складно, тому що цей перехід давався, звичайно, непросто. Він вимагав дуже великої роботи над собою, тому що треба було багато читати. Я попав зразу в установу, де були дуже високі вимоги. І це там на той час надавалася допомога з найскладнішою патологією, бо ви знаєте, тоді в обласних центрах ні апаратури не було хорошої. Власне кажучи, тоді в обласних центрах нейрохірургія була не на тому рівні, а в інституті все-таки концентрувалася, це Радянський Союз ще був, концентрувалася апаратура, і відповідно там більш складні, більшість пацієнтів попадали туди для проведення хірургічних втручань. Тому спочатку було, звичайно, складно. Але потім досить швидко, я скажу, я такий був досить роботоздатний і допитливий завжди з дитинства. Я дуже любив сидіти зранку, тобто не сидіти, а працювати зранку до вечора. Так, власне кажучи, я завжди кажу, що молодий хірург, якщо ти хочеш стати хорошим хірургом, то ти маєш декілька років свого життя, умовно кажучи, викреслити, тому що треба це так в всьому світі, ти маєш зранку до ночі сидіти на роботі. Я пам'ятаю, що також було зі мною. Ну, а потім десь наступив момент, коли я бачив, що мені вже в Україні ніде вчитися. І я впродовж 13 років частину своєї відпустки використовував для навчання, для поїздок у різні клініки Європи. І це було дуже складно, тому що, ви пам'ятаєте, 90-ті роки. В кармані нуль. І я їхав електричками якимись. Я пам'ятаю, що я жив в палатах, мені давали палати там, або якісь гостели там при лікарнях. Я жив в лікарнях, і от впродовж 13 років я знаходив спонсорів, і дуже вдячний, бо було декілька спонсорів, які допомагали мені. Навіть я пам'ятаю, що двічі я був в Сполучених Штатах Америки по програмі такій. І на стажуванні. І ось я впродовж 13 років під час частину своєї відпустки використовував на те, щоб вчитися у тих фахівців, які були дуже відомими. Це було і почав я з Угорщини. Це Угорщина, Чехія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Словенія, там працював дуже відомий нейрохірург Вінко Доленс, такий світова величина в нейрохірургії, багато-багато інших країн. Таким чином, це теж був такий, може, непростий період, але він дозволяв, я пам'ятаю, тоді не було навіть книжок, і навіть по книжкам не можна було вчитися. Не було ні атласів, як робити складні операції, які в Україні не робилися, але такі пацієнти були. Я пам'ятаю, що перший раз, коли я був в Сполучених Штатах, то я зробив 3000 сторінок ксерокопій. То я думав, як дивляться на мене ці нейрохірурги з відділу, де я був на стажуванні. Це було в Клівленді, а потім в Коламбусі, в Огайо Стейт Юніверсіті. І я думаю, як же вони дивляться на мене, що я там ксерокопіюю, але вони все розуміли, і я їм пояснював, що в нас навіть нема атласів, з чого можна вчитись, прочитати, як робити операцію. І тому, скажу чесно, що цілий ряд втручань я робив, прочитавши, вивчивши, інтернету ще ж не було, вивчивши, як це треба робити і ніколи не бачачи.
Зараз на чому спеціалізуєтеся? Зараз я більше роблю операції на головному мозку, але роблю і спінальні операції, звичайно, але більше на головному мозку. Це найскладніше втручання з галузі нейроонкології, тобто пухлини, пухлини основи черепа, дитячі пухлини, пухлини у дітей. Цереброваскулярні захворювання, тобто патології судин головного мозку і епілепсія, і хірургія епілепсії. Оце, можливо, це те, на чому я більше концентруюся. Звичайно, я роблю і простіші операції, дискектомії, тобто видалення кил дисків поперекового, шийного відділу хребта і інші операції, які, можливо, є не настільки складні, але в основному це найскладніші втручання пацієнтам, які приїздять з інших регіонів. І я навіть дивлюся, що я на сьогоднішній день більше оперую не закарпатців, ніж закарпатців, оскільки у нас є більше пацієнтів на сьогоднішній день навіть з інших областей, ніж Закарпаття. Тобто, звичайно, що ми робимо і з закарпатцям в першу чергу, але ми оперуємо також пацієнтів і з Миколаєва, і з Херсона, і з Сум, і з Києва, і з Львова, і з інших міст України, тобто, які приїздять, як правило, з дуже складною патологією. Скільки вдається зробити операцій в середньому? Місяць, в рік? В рік я десь роблю біля 250 операцій. Колись було більше, але зараз я мушу поєднувати це з роботою в ректораті, звичайно. І тому я приїжджаю і працюю як нейрохірург всередині дня. Я залишив собі сумісництво для того, щоб займатися медичною практикою. І всередині дня я приїжджаю сюди і провожу хірургічні втручання. А як вдається балансувати? Тому що відповідальна робота і хірурга, і керувати університетом теж. Безумовно, я скажу, що тут, мабуть, допомагає те, що я займаюся різним родом діяльності. І колись я пам'ятаю, що нас ще вчили, коли ми були студентами медичного факультету, що зміна роду діяльності, вона приводить до того, що людина не так виснажується. І ми самі по собі це знаємо, що коли ти займаєшся одним видом роботи, то ти стомлюєшся більше, ніж коли ти міняєш рід роботи. Слава Богу, між ректоратом і центром нейрохірургії на машині біля 7-8 хвилин, тому можна переїхати і вчасно прооперувати. Я дуже вдячний своїм колегам і в університеті, і своїм проректорам, і працівникам інших підрозділів, деканам факультетів за те, що вони дуже гарно працюють, і всьому колективу нашого університету. Відповідно, я маю змогу і приділяти частину робочого дня, працюючи тут. Іноді оперую і по суботах, іноді коли не встигаю. І дуже вдячний працівникам центру нейрохірургії. Тут вони йдуть на зустріч мені, тобто десь іноді підлаштовують під мій графік операції з поваги до мене, але і хочу сказати, що тут також дуже-дуже на високому рівні налагоджена робота, що допомагає. До речі, давайте поговоримо про нейроцентр. В яких умовах вам доводиться працювати? Ну, я хочу сказати, що в 2006 році центр нейрохірургії був створений. Ми відділилися від обласної лікарні, від великої лікарні, створили центр нейрохірургії та неврології. Я завжди кажу, що це, мабуть, поряд з вибором професії, найкращий мій крок в житті був, професійний, я маю на увазі професійний крок. І хочу сказати, що тут дуже добре налагоджена робота. В центрі працюють 90% моїх учнів. Лікарі – це 90%, може навіть майже всі 100%. Це мої учні, які прийшли сюди прямо з університету, після університету в свій час. Зараз їм трошки більше років, їм по 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42 роки. Вони в самому роботоздатному віці. Це були завжди найкращі студенти. Студенти, які цікавилися неврологією, анестезіологією, нейрохірургією. І
я думаю, що я для них в свій час був, оскільки я був директором центру впродовж 9 років, я для них, думаю, був хорошим керівником, або непоганим керівником, скажімо так, а давав можливість, вони отримали можливість розвиватися, вони стали надзвичайно сильними фахівцями. Надзвичайно сильними фахівцями. І я дістаю від цього колосальне задоволення, звичайно. Скільки операцій приблизно в центрі проводиться, на чому спеціалізується, і про обладнання теж варто сказати? Звичайно, основою для того, щоб проводити хірургічні втручання високого класу, є обладнання. І хочу сказати, що тут в одну операційну, як ви заходите, то в одній операційній десь на 50-60 мільйонів гривень обладнання тільки. Це і інтраопераційні, це і мікроскопи. Це для проведення втручань, це і ми проводимо так званий інтраопераційний, тобто нейрофізіологічний моніторинг. Що це таке? Хворий знаходиться в наркозі, але ми контролюємо функції його кінцівок, тобто рук, ніг. Тобто ми знаємо, я, допустимо, видаляючи, умовно кажучи, якесь патологічне утворення, допустимо, пухлину, яка розташована біля шляху, який відповідає за рухи в кінцівках, я знаю, наскільки близько я до нього знаходжуся, бо я отримую від нейрофізіолога інформацію, яка мені, у нас дві докторки працюють, і, тому що ми маємо в кожній операційній нейрофізіологічний моніторинг, і вони дають інформацію мені про те, що залишилося там 15-13 міліметрів до шляху, 10 міліметрів і так далі. Ми маємо ендоскопічне обладнання, ми робимо ендоскопії багато, тобто операції через ніс, що стосується там аденом, гіпофіза, інших пухлин, не тільки через ніс, а ендоскопічні операції і в шлуночках мозку. Ми робимо стереотоксичні операції, ми зараз встановили ангіограф і знову відновимо ендоваскулярні втручання, тобто втручання через судини. Тобто цілий реєстр втручань, який є, і я навіть хочу сказати, що жодна приватна клініка, оскільки зараз люди думають, що в приватних клініках більше обладнання, жодна приватна клініка ніколи ці обладнання не буде мати, оскільки ніхто із приватників не буде тратити 60 мільйонів гривень, умовно кажучи, на одну операційну, на обладнання в операційній, оскільки ці гроші ніколи він не поверне собі. Тому там набагато все простіше і, звичайно, приватні клініки, вони більше спеціалізуються на таких простеньких втручаннях, але іноді і цим зловживають, на жаль. Але я не про це. Дійсно, матеріально-технічна база дуже важлива. На сьогоднішній день наша операційна в центрі нейрохірургії не уступає жодній операційній клініки Західної Європи. Ну і, власне, людям тоді не треба їхати за кордон. Можна тут отримати якісне лікування. Ми робимо весь спектр втручань. І є такі випадки, коли люди їдуть за кордон. Вони, зокрема, ми мали декілька випадків з Німеччини, коли повертали пацієнтів сюди і казали, що їдьте в Ужгород. Ну, люди були з України, повертайтеся в Ужгород, там вам зроблять це втручання. А ми маємо програму, ми працюємо з програмою державних медичних гарантій, і ці втручання проводяться безкоштовно. А в Німеччині за це треба було платити там би 90, 80, 90 тисяч євро. Тобто це зовсім, ну, звичайно, про що там говорити. Тому на сьогоднішній день ми проводимо всі види втручань, і ми дуже задоволені, що є така можливість допомогти нашим людям, тим більше в цей такий скрутний дуже час, який є на сьогоднішній день. Що змінилося під час війни? Безумовно, дуже тяжкими були перші місяці, тому що була порушена логістика, але дуже швидко вона була налагоджена. І, звичайно, ми почали отримати ще більше пацієнтів, оскільки ми знаходимося знаходимося в місті Ужгороді, який є центром найбільш західної області України. Але що ще більш суттєво, що ми лікуємо військових наших героїв, людей, які нас захищають і перед якими, я кажу, весь час треба стояти просто на колінах. За те, що вони захищають нас і дозволяють нам працювати от відносно, ніби якби в мирних умовах.
Ми проводимо декілька на тиждень, декілька хірургічних втручань. Це 2-3 операції, як правило, нашим військовим. Це не ургентні втручання, які проводяться там біля лінії фронту, вже відповідно в госпіталях. Але це так звана реконструктивна хірургія, це хірургія на нервах. Бо ви знаєте, що дуже багато пошкоджень кінцівок, і ми це бачимо. Також спінальні, так звані спінальні інструментації на хребті, тобто операції на хребті, які з використанням спеціальних імплантів для стабілізації хребта і пластики дефектів черепа. Їх не так багато, оскільки ці шоломи, вони досить хорошо захищають сучасні, але тим не менше є і такі втручання, які також треба проводити. Допустимо, якщо робилася як ургентна операція трепанація черепа, а ми робимо вже операції для того, щоб пластику зробити. Ну, власне, навантаження зараз на лікарів чимале. Деколи операції довготривалі, плюс у вас ще кілька напрямків роботи. Як вдається вам відновлювати свій ресурс життєвий, людський? Ви знаєте, я хочу сказати, що ви знаєте, мабуть, це по собі. Коли ти маєш любиму роботу, то ти не дуже стомлюєшся на роботі. Але, звичайно, якийсь елемент стомлення буває, стомлюваності буває. Але думаю, що допомагає мені і зміна роду діяльності, про що ми говорили. Бо хочу сказати, що я дуже люблю і ту менеджерську роботу в ректораті. Я кажу, там теж чудовий колектив. І це дає дуже велику наснагу, а другу дуже багато сил надає то, що коли ти бачиш зміни, які проходять, зокрема в університеті, і розумієш, що є там твій невеличкий також внесок в це. Це також дуже важливо. А я думаю, що це також дуже важливо. Дуже велике значення має, щоб був хороший колектив. Звичайно, дуже велике значення має родина і мають друзі. Друзі, з якими можна зустрічатися, з якими можна обговорювати багато питань. І, звичайно, великої наснаги дає, я взагалі оптиміст по життю, великої наснаги дає віра, допустимо, зокрема, зараз у нашу перемогу, у те, що Україна чекає велике майбутнє, і дуже великої наснаги надає те, як наші люди поводять себе під час війни, як наші захисники стійко тримаються. Ви знаєте, я викладаю в Європейській школі нейрохірургії, це школа Європейської асоціації нейрохірургів, і я своїм колегам кажу, що не... Я хочу сказати одну річ, що нема нації або народу в Європі, яка би могла протистояти такій агресії, якій протистоїмо ми, агресії Росії. І вони всі зі мною згоджуються. Всі кажуть, ні, ми би не, наші би, ну, незалежно від того, з якої країни, ми би не витримали. І звичайно, це також надає таких додаткових сил. Але дуже велике значення, я ще раз хочу сказати, велике значення має атмосфера навколо тебе, хто тебе оточує. І в житті, і на роботі. Ну, а робота – це частина нашого життя. Що зробити після перемоги найперше? Я думаю, що після перемоги ми всі будемо святкувати. Я думаю, що буде свято у всіх, свято на душі. І, звичайно, цих надемоцій хочеться. І, звичайно, це буде додатковий стимул для нашого життя, для нашої роботи. Ну і користуючись можливістю, все ж таки свято лікаря-нейрохірурга, якесь напутнє слово для молодих, для починаючих? Я хочу сказати, я завжди говорю своїм студентам, до речі, і, можливо, хочу сказати, і це стосується не тільки молодих медиків, я завжди кажу молодим, запалюйте зірочку для себе, зірочку досягнень дуже високо в небі. І ідіть до неї все життя. І ми знаємо, що ти будеш приближатися, наближатися, але все рівно вона буде ще
перед тобою. І тоді ти досягнеш багато чого. Якщо ти запалиш зірочку близько, то ти швидко досягнеш цього рівня, а далі не буде стимулу рости. Тому стимул для трудової діяльності, для професійної діяльності має бути в першу чергу в самому собі. І треба розуміти, що треба вчитися все життя і прикладати багато зусиль для того, щоб стати хорошим фахівцем. Що ж, дякуємо вам за вашу працю, за ваш досвід, яким ділитеся, за ваш внесок взагалі в розвиток і науки, і хірургії, і освіти. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Громадський контроль». Бережіть здоров'я!